І господина нашого блаженнішого Савва, митрополита Варшавської всія Польщі, і господина нашого преосвященнішого Григорія, єпіскопа Супраського, і господина нашого преосвященнішого Паїсія, єпіскопа Горницького, да пом'янет Господь Бог по царстві своєм, всегда на ній присне во віки веков, священство, діаконство, монашество і весь чин церковний, да пом'янет Господь Бог по царстві своєм, всегда на ній присно і во віки веков. Архиерей церкви, да пом'янет Господь Бог по царстві своєм, всегда на ній присно і во віки веков. Архиерей церкви, да пом'янет Господь Бог по і господина нашего, високо преосвященнішого Якова, архієпископа Білостоцького і Гданського, з Богу храни мої его паствою, да пом'янет Господь Бог во царстві своєм, всегда нині і присно, і во віки веков, создателей, благотворителей, жертвователей, братью и прихожан святого храма сего, да помянет Господь Бог во царстве своем, всегда ныне и присно и во веки веков, вас и всех православных христиан, да помянет Господь Бог во царстве своем, всегда ныне и присно и во веки веков. Архиерей,